Серію прес-брифінгів в українському кризовому медіа-центрі. І будемо зараз говорити з вами про дуже цікавий проект. Волонтери з інших країн дуже допомагають активно Україні і в відбудові Східної України, і нашим бійцям в зоні АТО, і тим, хто постраждав від подій на Майдані. Ми отримуємо дуже багато коштів з інших країн. Канадська наша діаспора одна з найактивніших, вони дуже допомагають Україні, українцям. І зараз про дуже цікавий проект. Канадські хірурги прибувають в Україну для того, щоб надавати, проводити операції по відновлювальній пластичній хірургії для тих, хто постраждав від подій на Майдані, для тих, хто постраждав в зоні АТО, для наших співвітчизників. І про цей проект ми будемо говорити з паном Віктором Гетьманчуком, президентом Канадсько-Української фундації. Very much delighted to represent Mr. Viktor Hetmanchuk, the president of Canada-Ukraine Foundation, who will speak about very interesting project. Canadian surgical professionals arrived to Ukraine to perform reconstructive surgery for Ukrainians injured in the Maidan and the ATO zone. The project name is Operation Rainbow Canada. І пан Гетьманчук нам розповість деталі. Прошу вас. Good afternoon, ladies and gentlemen. My presentation will be in English, but I will take questions afterwards in запитання я буду приймати українською мовою. Презентація буде мати три частини. Перш за все, я хотів би представити вам, розказати вам про українську канадську фундацію, хто ми такі, що ми робимо. Також розповісти вам про інші п'ять інших проєктів, які у нас є, які в Україні. І мій третій. Тема буде, звичайно, це буде якраз Operation Rainbow, яка відбудеться в листопаді. Протягом презентації у мене буде слайди, на екрані я буду виводити. Там біля 32 слайдів, я не буду, звичайно, кожен з них розглядати, але вони будуть на веб-сайті для того, щоб ви могли в майбутньому їх посилатися, їх використовувати. Канадсько-українська фундація була організована в 95-му році канадсько-українським конгресом для того, щоб координувати, розвивати, організувати проекти допомоги від канадців до України. Це національний благодійний фонд у Канаді, і ми маємо мандат робити цю роботу в Канаді, в будь-якій частині світу. Наша заява така, наша місія така – допомагати в розвитку демократичних країн, громадянського суспільства, яке ми розвиває культуру, традицію, мову в Україні. За допомогою підсилення стратегічного партнерства в Україні та в Канаді. Наша місія така – досягати поставних задач за допомоги, а також управляючи економічним, гуманітарним управлінням та проектами верховенства права, які зосереджені, розроблені для України. Наші цілі такі, приблизно головних чотири у нас є. У них юридичне право працювати на те, щоб зменшити кількість бідних. Ми можемо підтримувати освіту. Наприклад, ми робимо внески в внесок Києво-Могилянську академію, також потім для української церкви тут допомагаємо. Також інші проекти, які йдуть на користь громадам, із отяка під цією рубрикою ми і будемо займатися цим проектом Operation Rainbow. Перед тим, як я розповім про це, я розкажу про інші п'ять проєктів, які зараз ми проводимо в Україні. Наші головні проєкти на сьогодні були з Charitas Україна. Для того, щоб допомогти сім'ям Небесної Сотні, ми працюємо з Caritas для того, щоб допомогти їхнім цілим. Я поїду до Львова для того, щоб переглянути їх роботу. Ми посилали бригаду три місяці тому, бригаду психологів до АТО. Ми почали з трьох, а потім вже 60 добровольців. Вони просять мене, щоб продовжити цю програму ще на три місяці. Ми змогли профінансувати навчання з надання першої допомоги для когось, для тих, хто беруть участь в цій програмі,
У нас є тренери, які будуть навчати тренерів, як лікувати, надавати допомогу прямо на під час бою. У нас є пілотний проект для вдов та сиріт тих солдатів, які були загинули. І як тільки ми побачимо результати цієї роботи, ми будемо, можливо, працювати з добровольцями, психологами для того, щоб допомагати цій програмі. Останнє, це дуже, дуже невелика програма, але КОБО дає нам 2000 книг електронних, як зараз їх, щоб солдати та сироти, коли вони лежать в ліжку, щоб вони могли щось чимось займатися, щоб їм було трішки легше. Зараз я приходжу вже до головної частини презентації, як ми вже всі знаємо. Ви чуєте мене? Ви чуєте мене? Як ми гарно знаємо, студентський рух, коли Янукович відмовився підписати угоду про асоціацію, це почалося в Києві в кінці листопада. І конфронтація між цивільними силами, а також Беркутом, поліцією, закінчилося, що більше тисячі людей було поранено, і багато були госпіталізовані, і вимагали певного хірургічного втручання, коли почалася російська окупація Криму, а потім насильна провокація на сході України. Кількість поранених драматично зросла, починаючи з вересня, на вересня, 5 вересня, ми отримали інформацію від ООН, майже вже було 3000 померлих, і біля 7000, більше 7000 поранених. Місцеві медичні заклади заборонені, деформування та дефекти після травматичних, цим їх не займається. Канадсько-українська фундація спонсорувала лікарів для того, щоб вони приїхали до України, провели оцінку якраз в хірургічній допомозі. І тут закінчилися кількома ініціативи. Перш найголовніше, це ж канадська хірургічна місія в Київ, запланована на листопад цього року. Головна мета це посилити таку незалежну команду професіоналів, хірургів, добровольців, які будуть займатися реконструктивною хірургією. Команда зосереджується на лікуванні цих деформувань після поранення. І ви побачите протягом наших слайдів якраз, що хірурги, що ці хірурги будуть робити. Вони будуть мікросургію робити на руках, щоб люди могли, також будуть лікувати очі. Друга мета це підняти рівень незалежності в українських лікувальних центрах для того, щоб вони могли займатися конкретним лікуванням конкретних травм і посттравматичною хірургією. І щоб заснувати програму з лікування, а також між Торонським університетом медичним і Київським медичним університетом. І також, щоб провести демонстрацію, будуть операції продемонстрації сторони, вони будуть працювати на навчальні центри України для того, щоб тут хірурги могли навчитися про деякі складні процедури, які робляться хірургами в Канаді. Тому, повертаючись до цієї програми веселка Brainbow, це якраз травматичні хірурги Наукового центру Канади, від університету Торонто. Це їх ініціатива, там є інститут Торонто. І вони працюють в рамках цієї програми. Це зовсім така незалежна, неприбуткова організація канадська, яка займається хірургією по всьому світу. Operation Rainbow Canada вже
були в 23 міжнародних місіях з 98 року і маєте широкий досвід в організації і виконанні міжнародних місій. Лікар Кеміт Рейн, це якраз засновник, він головний хірург в цій місії. Команда складається з чотирьох пластичних хірургів, які займаються, спеціалізуються якраз в відновленні черепу, обличчя, також іншими хірургічними операціями. Також будуть анестезіологи, потім медсестри, і також доопераційний, постопераційний, також є адміністративний буде персонал для того, щоб допомогти їм їх перебуванню тут. Фінансова підтримка для цієї місії була зібрана на конкретному зоні, яке називається «Об'єднання за Україну», яка пройшла в Туранді 11 вересня цього року. Виступаючи на цьому заході були це прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер, Вейн Грецький, а також Юджі Мельник. Протягом цього заходу ми зібрали достатньо грошей для того, щоб фінансувати повністю цю епінгу. Команда прийде 7 листопада, потім зустріч буде з посольством для того, щоб дати початок цій місії. Потім наступного дня вони вже будуть займатися в клініці, будуть працювати для того, щоб вирішити, як будуть вони проводити ці операції. З 10 листопада до 15 команда буде працювати в чотирьох операційних в Київському міському госпіталі, який приймає їх. Намір в тому, щоб протягом дня використовувати їх 30 операційних протягом 6 днів. Ми приймемо, я сподіваюся, проведемо приблизно 100 операцій за цей тиждень. Тому мета загально гарантувати, щоб кожен пацієнт отримав найбільш безпечне і найефективне лікування для тих умов, які в них є, щоб вони отримали користь від вишуканих технологій, процедур та експертиз, досвіду, які є в цих канадців. Дякую. Чи будуть запитання? Канада була першою країною, яка дуже активно відгукнулася після подій в Україні в листопаді минулого року і висловила свою підтримку. Тому дуже дякую вам за представлений проект. У мене таке запитання: скільки орієнтовно пацієнтів зможуть отримати допомогу в рамках цього проекту? Ми обмежені до 100 людей цього разу. А як будуть відбиратися люди? Тобто будуть вони можуть заявки подавати? Вже є процес, вже почався. Ми працюємо із Initiative E+. Вони для нас збирали ті всі інформації, хто був поранений, і тоді лікарі будуть перевіряти. Ми маємо всіх даних, то ми знаємо, в якому стані вони є пошкоджені, і тоді лікарі будуть вибирати, хто буде перший. Отже, ми лише можемо 100 зробити цей раз. Колеги, чи є в нас ще запитання? Є в нас запитання. Доброго дня. Добрий день. Імідж Україна. А на дальніші такі проекти будуть вами на майбутнє? Тільки цих 100 операцій і все? Оце є перший раз. Ми хочемо побачити, чи є, по-перше, все потреба таких операцій. Як так, то ми можемо, перше все, щоб українські лікарі вивчили ті процедури, що ми маємо в Канаді, щоб довершити. Бо вони можуть робити тут операції, але наші операції більш складніші, і вони фактично перебудовують голову, що череп є так. І ще то в Україні немає, то ми хочемо, щоб... Нові технології, так. Прошу? Нові технології. Так, так. Ми хочемо, щоб то передати на Україну. Дуже гарно, дякую. Вітер, а чи не планується організація, наприклад, проекту по стажуванню українських лікарів в Канаді для того, щоб вони могли там навчитися? Так, я забувся сказати, що не лише, що буде телесерджері, але є спеціальні scholarship funds, то ми будемо на другий рік, щоб вже на 2015 році, щоб двоє чи троє лікарів, що тут вже є, закінчили, то називається fellowship у Канаді, щоб вони виїхали до Канади і там рік будуть працювати, щоб тоді вони вернулися до України і могли знову поділитися
і з тим, що вони навчилися. Отже, ми не тут є лише на один раз, але ми так поступово. Ще в мене тоді таке запитання, оскільки допомоги надається Україні дуже багато, навіть деякі експерти, вони так скептично ставляться, вони кажуть, що уряд український розслабляється, вони покладаються виключно на допомогу волонтерів і не так ефективно працюють, як би мав працювати уряд в ситуації. От в мене тоді таке запитання до вас, як відслідкувати ефективність, як ця допомога використовується в Україні, так, щоб дійсно ці гроші, які надходять в Україну, вони були максимально ефективно використані. Тобто як прослідкувати ефективність витрачання от таких коштів, які благодійним шляхом надходять в Україну? Ми маємо таку теорію, що ми гроші тут не висилаємо, ми всі кошти покриваємо. Бо як я лише гроші сюди передам комусь, вони так як роса на сонці, воно. Ми вже навчилися за останні 50 років, ми довіряємо, але не довіряємо. Отже, ми фундуємо, але ті гроші фактично йдуть через наші контролю. Ми нікому не. Я не знаю, чи то було ваше питання. Так, ще уточнення просто. Я перепрошую, ще таке запитання. А для простих громадян дуже дорога операція в Канаді. Українці коштує дорого? У нас немає коштів, бо уряд покриває все. А? У нас в Канаді ви не платите приватно, як ви мусите мати операцію, так. І лікарі рішили, що там треба вам вставити штучну, то вони то роблять безкоштовно. Я розумію, так. Це для учасників АТО, для учасників Євромайдану. А якби, наприклад, простий українець? Ми не маємо приватних, є приватні шпиталі, але я не маю орієнтації, скільки то коштує. А контакти ваші тут можна після передачі до вас підійти? Так, можете, так. Чи є наші запитання, колеги? Якщо немає запитань, то я дуже дякую, Віктор Хмельчук, президент Канадсько-Української фундації. Дякую вам за представлений проект і дякую за допомогу, яку Канада надає Україні. Дякую. Колеги, наш наступний прес-брифінг о 14:00. Слава Україні!